році розпочався сезон джазової музики. Перших глядачів до коктейль-бару запросив Чернігівський джаз-клуб. На сцені грали Олег Богуш – фортепіано, Максим Гапоненко – контрабас та Богдан Ярошенко – ударні інструменти. Музиканти запропонували різностильову програму з традиційними джазовими стандартами та своїми улюбленими творами. Що зароджалось ще 100 років тому назад, то, що розвивалось в 30-ті, 40-ті роки, ми намагаємося подобне воплотити в житті тут, в нашому місті. Скажімо, стараємося бути носителями джазової американської традиції в місті Чернігові. Атмосфера нагадувала маленький американський джаз-клуб. Але через карантинні заходи не всі бажаючі змогли насолодитися нею. Настрій глядачам підігрівали не тільки ритми джазу, захоплююча та віртуозна гра музикантів, а й класичні заокеанські коктейлі. Для нас це отримати удовольствие, в першу чергу, від комунікації з своїми, скажімо так, партнерами музикальними, да, і, понятне діло, отримати взаємодействие від нашого взаємодействия зі слушателем. Тобто ми прийшли сюди дарити удовольствие, ну і отримати удовольствие. Є вероятність, що ми якось возбуждаем интерес к данной музыке, к данной культуре. Поэтому надеемся на новых слушателей. Всегда хочется видеть новые лица. Протягом минулого року відроджений міський джаз-клуб організував онлайн-виступи, концерти наживо у художньому музеї, запрошував в гості столичних джазменів. Цей сезон обіцяє бути більш насичений різними заходами, якщо плани не зламає коронавірус. Ми починаємо сезон. Я думаю, він має бути цікавіший, ніж в прошлом году, вот, есть планы. До конца мы не будем раскрывать свои планы, потому как неизвестно, как и что будет дальше, потому что в Европе сейчас усугубления, а у нас нет. Это как в прошлом году было. Поэтому, может быть, у нас будет усугубление. Ну, неизвестно пока.